Триває інформаційний ранок середи. У студії Тетяна Бут. Мої вітання. 11 українських бійців зазнали поранень внаслідок ворожих атак на Донбасі. За минулу добу російські окупанти 70 разів відкривали вогонь з потужних великокаліберних мінометів. Гатили в районі Ломакиного та Широкино на Донеччині. З БМП обстріляли Водяне, з гранатометів Авдіївку та Мар'їнку. По оборонцях Талаківки і Павлополя працювали ворожі снайпери. Біля Кримського на Луганщині ворог гатив з БМП. А оборонці Троїцького потрапили під мінометний вогонь. Ці ділянки біля Світлодарської дуги – основні точки протистояння. Тут бойовики найчастіше застосовують заборонені калібри. Ігор Леванок продовжить. Луганщина, північний фланг Світлодарської дуги, район села Троїцьке. Армійці показують наслідки ворожого обстрілу. Всюди вирви, немов міні-кратери. Окупанти дві години поспіль сипали мінами. Починають працювати вже плотно і мінометами. Говорю, и выходит и БМП один, начинает работать ихняя с позиции. Где-то закрытых позиций. Я вчера вообще увидел о том, что вышла ихняя, первый раз увидел за все БМП-2 на открытую местность. Вийшла, отработала. Обстріл розпочався о 6-й ранку. Ворог бив із заборонених 120-мм мінометів. Міни лягали в шаховому порядку. Наші бійці кажуть, так працюють тільки кадрові військові. Військові певні, на позиціях з того боку знову заїжджі гості. Відчутно, замітно, коли на ротацію приїжджають там чи кадрові військові з Московщини, чи місцеве населення, яке вони просто там, я не знаю, ну, використовують. Буває й таке, що найманці обстрілюють одне одного, аби зробити картинку для пропагандистських ЗМІ. Якраз коли там до 2-ї години ночі чергував, то обстрілювали свою позицію. Таке зазнімуть, от обстріл, ЗСУ провокує. Атаки мають фіксувати спостерігачі ОБСЄ, та військові твердять, їхати сюди ті не наважуються. Тут не були у мене, от, на цьому ні разу. Наші ж солдати, попри потужні обстріли, не журяться. Жоден боєць не постраждав, настрій піднесений. Привід одягнути вишиванку. Нешановні сепаратісти, хватить стріляти чисте поле. Ми вас не боїмося. Якщо ви хочете нашої землі, ми виділимо для вас по 2 метри кожному. З Луганщини Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. Пакунок із гранатами та тротилом виявила поліція біля залізничної колії на Луганщині. Підозрілий пакет помітив працівник вокзалу в місті Рубіжне, коли оглядав вагони. У пакунку були 1,5 десятка гранат, запала до них тротилова шашка та боєприпаси. Все віддали на експертизу. Росіянина Марка Фейгіна, який захищає українського журналіста Романа Сущенка, позбавили статусу адвоката. Слухання в адвокатській палаті Москви відбулися напередодні. Підстава – дописи в Твіттері, на які поскаржилася юристка Сталіна Гуревич. Буцімто Фейгін у соцмережах її облаяв. Його поведінку визнали неетичною. Сам Фейгін вважає причину надуманою. Каже, все через те, що він бореться за політичні справи. Береться, обіцяє це рішення оскаржити в суді. Дві катастрофи, дві різні долі, одне кохання. Трагедія Чорнобиля і Фукусіми стала початком зворушливої історії колишнього ліквідатора і тендітної японки. Незвичайна пара приїхала до Києва з Білорусі. Про що хотіли сказати українцям напередодні чергової річниці Чорнобиля? Дивіться далі самі. Дві найбільші атомні катастрофи в історії людства тут закарбовані в японському монохромному живописі. Епізоди з життя Чорнобиля і Фукусіми зобразив ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС білорус Володимир Малишев. У 30-кілометрову зону він потрапив юнаком. Рідні до останнього не знали, де він. Я з Чорнобиля, наш полк стояв село Стичанка, це внутрі 30-кілометрової зони. І мені якось вдалося збігати на пошту, позвонити додому. Мінськ, Мінськ, відповідь Чорнобилю. Ну і там на тому стороні проводу, на той стороні проводу всі упали. Ідея створити роботи з'явилася одразу після вибуху на Фукусімі. Автор згадує, був вражений, наскільки схожі дві трагедії. Паралелі були настільки очевидними, що, ну, самі розумієте, взрив станції, аварія, розпространення радіації, все це настільки похоже, що у мене просто ця ідея виникла сама собою.
Він уперше в Києві відтоді, як вибухнула Чорнобильська АЕС. До української столиці приїхав уже з молодою дружиною, тендітною японкою Міхо. 2 роки тому вони познайомилися саме завдяки його роботам. Свою виставку автор тоді презентував у Мінську до 5-річчя аварії на Фукусімі. Прийшла красива молода японка, і я одразу потеряв своє серце. Так почалася історія кохання. Саме Міхо допомогла Володимирові перекласти японською вірші, написані для виставки. Біла сакура, біла вишня, тягнуться віти в небесну блакиті, підіймаються вище і вище. Я постійно рядом з ним і спрашивала, і переводила. Особливе місце в експозиції займають роботи, присвячені долі 2 дівчаток – українці Олі Чемезові і японці Садако Сасакі. Обидві померли від радіації і стали символами 2 найбільших трагедій в сучасній історії людства. Так Володимир і Міхо показали. Біда зближує різних людей і різні народи. Поліна Спасенко, Євген Камінський, новини, телеканал «Інтер». На півночі Єгипту потрапив в аварію міні-автобус із китайськими туристами. 3 загинуло, ще 8 травмувалися, серед них водій та гід. Розпочато слідство. За попередніми даними, автобус їхав на великій швидкості, врізався в інше авто і після удару з'їхав у рів. Поранених доправили до лікарні. Стрілянина вдалась і поранено 3 осіб, 2 з них поліцейські. У будівельному супермаркеті сталася крадіжка. Коли поліція прибула на місце, злочинець почав стріляти, а потім втік на краденому пікапі. Ганялися за ним 5 годин. Зрештою, правоохоронцям вдалося затиснути втікача у глухому куті і затримати. Ним виявився місцевий 29-річний житель. Соцвиплата для терориста. Німецькі ЗМІ оприлюднили сенсаційну інформацію. Журналісти з'ясували, що колишній охоронець Осама Бен Ладена живе в Німеччині на гроші платників податків. Як таке могло статися, розповість Тетяна Логунова. Він проходив підготовку в терористичних таборах Афганістану і був особистим охоронцем Усами Бен Ладена. Німецькі спецслужби внесли його до списку вкрай небезпечних джихадистів, які становлять загрозу для країни. Та попри все, ця людина спокійно живе у Німеччині з сім'єю, проповідує і отримує від держави солідну соціальну допомогу. Про те, що Самі А мешкає в німецькому Бохумі, місцеві ЗМІ повідомляли ще кілька років тому. Товариськістю він не вирізнявся, але й від сусідів. Не ховався. Він постійно кудись ходить. Бачу його щонайменше по 6 разів на день. Так, нещодавно бачив його, минулого вівторка. Після галасу в пресі Самі А не раз намагалися депортувати на батьківщину до Тунісу. Але цього, як з'ясували німецькі ЗМІ, так і не сталося. Суд відмовив, бо, мовляв, у Тунісі йому може загрожувати небезпека. Тож колишній охоронець Бен Ладена досі живе в Бохумі за кошт німецьких платників податків. Його сім'я, дружина і 4 дітей щомісяця отримує від держави понад 1000 євро. Це нонсенс, в унісон заявляють і політики, і силовики, але вдіяти нічого не можуть. Вислати чи відмовити в соціальній допомозі не дозволяє закон. Єдине, що від Самі А може наразі вимагати німецька влада – це щодня відмічатися в поліції. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». На заході Франції в маленькому селі знайшли старовинну ферму. Господарі тут, скільки себе пам'ятають, не користуються жодною сучасною технікою. За худобою та величезним городом, як і їхні бабусі століття тому, доглядають власноруч. Щоранку цей чоловік, як і його предки ще століття тому, бере до рук плуг і виходить у поле. 70-річний Жан-Бернар Юон не має жодної сучасної техніки. Усю роботу на величезній фермі разом з дружиною виконує власноруч. Я хотів, щоб усе лишалося, як було. Це не щось божевільне. Мене раніше все влаштовувало. Навіщо щось змінювати, якщо все влаштовує? Немає потреби. Подружжя Юон самі доють 8 корів, вручну удобрюють ґрунти, мелють борошно, а орють за допомогою волів. У їхньому селі Р'єк-Сюр-Белон на заході Франції так ніхто не працює ще з часів Другої світової. Та й у всьому Євросоюзі таких фермерів уже майже не знайти. Сам Жан Бернар критикує сусідів, які в сільському господарстві використовують хімікати чи навіть машини. Каже, сам не боїться видаватися девакуватим. Головне – зберегти автентичний сільський спосіб життя. Звичайно, у сучасному світі це виглядає дивним, а журналісти тільки й вишукують такі речі. Їх цікавлять люди, не схожі на інших. Мені не страшно визнати, що я аутсайдер у сучасному світі.
Жан Бернар не постачає свою продукцію в магазини, немає і власних точок на ринку. М'ясо, молоко та масло продає людям, які самі приїжджають на його ферму. Ці продукти справді органічні, каже фермер. Найближчим часом чоловік сподівається знайти собі наступника, який би продовжив його справу. Готовий навіть не продавати господарство, а подарувати його просто так. Віталія Кушмурук, новини, телеканал Інтер. На цьому поки що все. Продовжимо інформаційний ранок середи о 9:00 та ж побачимось.